Вітаю, друзі, з вами Сіджо, і в цьому відео розповім історію настання апокаліпсису у всесвіті Project Zomboid. Дякую всім, хто підтримує мою працю вподобайкою, підпискою і дзвіночком. Приємного перегляду. Що ж, ігровий світ Project Zomboid – це напівреальний, напіввигаданий округ Нокс в американському штаті Кентакі. Серед вигаданих міст Ріверсайд і Роузвуд, серед реальних – Вестпойнт, Малдро і Марш-Рідж. На півдні знаходиться велика військова база Форт Нокс, поки не включена в гру, а на півночі – найбільше півмільйонне місто штату Луїсвілл. Спалах зомбі-вірусу в районі міст Малдро і Вестпойнта, що почався 4 липня 93-го на День Незалежності США, назвали інцидентом Нокс або ж подією Нокс. Через 2 дні 6 липня почалася евакуація цивільних в тимчасовий табір на півдні Луїсвілла, а військові оточили територію округу Нокс блокпостами та почали називати його зоною відчуження. При цьому неділями раніше мешканці Малдро і Вестпойнта відчували в повітрі неприємні запахи невідомого походження, а 1 липня, за 3 дні до спалаху, компанія Nox Telecommunications відключила зв'язок на ніби як технічні роботи. Історія вашої смерті стартує 9 липня, через 5 днів після спалаху і через 3 дні після початку евакуації. Детальніше про сюжет гри ми дізнаємося з ефірів телеканалів і радіостанцій. В ранковому випуску новин на телеканалі TripleN відзначається, що офіційні особи вважають за краще відмовчуватися щодо спалаху захворювання, при цьому називати його несмертельним, з симптомами паніки та пригніченого стану. Кореспондентка Кірсті Кормік, що знаходиться в таборі біженців, повідомляє, що вони дуже сердиті, адже люди просто хочуть повернутися додому, а їх тримають силою і нічого не повідомляють. До того ж, через відсутність зв'язку біженці в таборі не можуть зв'язатися з рідними. Також на телеканалі WBLN News кореспондент Річард Гершвін повідомляє, що люди всередині закритої зони в паніці та розгублені, а округ Нокс очеплений військовими. В той же час Френк Хемінгуей, кореспондент на радіо Кентакі, повідомляє, що незважаючи на те, що вже 3-й день йде евакуація, від влади все ще немає жодних офіційних заяв на тему інфекції, а мешканцям лише радять сидіти по домівкам. На радіостанції ННР повідомили, що працівники нью-йоркського метро почали носити гігієнічні маски, побоюючись схожості нової зарази з ускладненим ступенем застуди, і додали, що свідки кажуть про насилля властиве хворим на інфекцію. В обідньому випуску новин на телеканалі і радіостанціях пускають в ефір промову генерала Макгрю, відповідального за блокаду округу Нокс. Генерал підтвердив паніку і пригніченість жителів забороненої зони і заявив про відсутність доказів прояву насилля, свідками яких ніби як були деякі люди. Однак промовчав щодо відсутності телефонного зв'язку. Макгрю закликав зберігати спокій і заявив, що стрільба на кордоні зони відчуження – це всього лише попереджувальні постріли, і ніхто з цивільних не постраждав. Ще генерал додав, що територія округу залишається безполітною, а на додаткові питання журналістів відповідати він не збирається. Після промови генерала кореспондентка радіо Кентакі Джекі Джей додала, що всередину зони відчуження не допускаються ніякі машини, телефонні дзвінки, забороняється відеозйомка. Військові продовжують розвертатися на кордонах забороненої зони, а в тимчасовому таборі зростає паніка через непереконливу промову генерала. В той же час на толк-радіо додзвонився Бобі, який вислизнув із забороненої зони саме перед блокадою. Він сказав, що окрім купи солдат бачив важку техніку, вертольоти, вантажівки та гармати, а про інфекцію чув, що заражені відчувають лихоманку, вони кумедно пересуваються і проявляють агресію. У вечірньому ефірі телеканалу TripleN суддя Мет Хас в програмі «Голос розуму» заявляє, що добре знає генерала, і той не бреше. І якщо генерал говорить, що інфекція не смертельна, то так воно і є. Далі у випуску новин президент США з Білого Дому вперше за час інфекції звертається до народу. Він виражає стурбованість у зв'язку з ситуацією, що склалася, і обіцяє, що співробітники Центру контролю та профілактики захворювань знайдуть корінь проблеми. Президент називає Макгрю взірцевим генералом і не сумнівається, що той впорається із ситуацією навколо округу Нокс, додаючи, що Америка в надійних руках. Тим часом на Радіо Толк додзвонився Твігі, власник бару у Вестпойнті. Він сказав, що минулої ночі поїхав у Малдро навідати двоюродну сестру і зазначив, що воєнні вертольоти літали дуже низько, і це видалося йому дуже дивним. Опівночі у випуску новин повідомляється, що у Вашингтоні тривають протести. Люди критикують адміністрацію президента через нерішучі дії і відсутність повної інформації щодо інциденту Нокс. Тим часом генерал Макгрю приносить вибачення через відсутність ясності і підкреслює, що спалах ізольований і ситуація під контролем. На телеканалі WBLN News в шоу Дона Стівенсона «Нічна бесіда» генерал-лейтенант Джим Дікон, який раніше служив у Форті Нокс, похвалив армію за те, що вона в короткі терміни локалізувала інфіковану територію та повідомив, що в зоні відчуження медики почали проводити дослідження
дослідження інфекції, а замовчування інформації владою прокоментував небажанням дезінформувати населення. Далі ведучий Дон Стівенсон зачепив тему хімічних випробувань в окрузі Нокс в 60-ті роки і спитав у генерал-лейтенанта, чи існують ті лабораторії й досі. Військовий у відставці відповів, що інформація засекречена, що в цілому це маячня, і армія ефективно стримує інфекцію. Другий день, 10 липня 1993-го. Схоже на грип, паніка та збентеження. Такими словами описують інфекцію в ранкових випусках новин на Triple N. Примусова евакуація і створення величезної зони відчуження все ще не пояснюється конкретними роз'ясненнями, говориться в ефірі телеканалу. Доктор Джек Голбрейт, колишній вчений, що працював раніше в Центрі по контролю та профілактиці захворювань, заявляє, що Америка не готова до такого розвитку подій, а влада не здатна оперативно реагувати на загрозу. Тим часом кореспондентка Кірсті Кормік повідомляє, що люди на кордоні зони відчуження не знають, що їм робити, а військові, що їм робити з цими людьми. Лише невелика частина людей бажає евакуюватися в Луїсвіл, інші ж хочуть повернутися до домівок. Кірсті додає, що вимушені біженці розгнівані. В інтерв'ю журналістам люди жаліються, що їм нічого не говорять, а кожен день вони живуть як останній. У когось в зоні відчуження залишилася сім'я, у когось власне діло, а у когось військові навіть відібрали собаку без роз'яснення причин. Тим часом на WBLN News з'явилося офіційне повідомлення Вашингтона, що інцидент Нокс ізольовано, а смертельні випадки всередині інциденту не є слідством інфекції. Тим не менш, на вулицях Вашингтона й досі продовжуються демонстрації через те, що влада приховує повну інформацію. В обідньому випуску новин в студії Triple N з'явився гість, професор Джон Рамірес. На питання ведучих про немотивоване насилля всередині зони відчуження вчений з'їхав, сказавши, що хвороба ізольована і немає ніяких підстав не вірити, що люди не будуть вилікувані. Також вчений відхилив зв'язок із хімічними випробуваннями в окрузі Нокс в часи В'єтнамської війни в 60-ті роки. Після цього ведуча дала слово кореспонденту з Вашингтона Деніелу Сінклеру, що знаходиться на мітингу. Деніел розповів, що натовп на межі і вже сталося кілька бійок, які ліквідувала поліція, але несподівано сталася бавовна. Хтось кинув гранату. Тим часом на телеканалі WBLN News заявили, що з кордонів інциденту Нокс надходить неперевірена інформація про випадки насилля. Репортер із Вашингтона на ім'я Філ розповів, що мітинг переріс в заворушення, а в офіцерів поліції полетіла цегла. Кореспондент із Кентакі Річард Гетшвін сказав, що над зоною відчуження бачили кілька низьколітаючих літаків. Також журналіст додав, що провізія для біженців надходить, але її недостатньо. Також опівдні на цивільному радіо, це щось з типу радіоблога, людина, не називаючись, повідомила, що люди всередині зони відчуження помирають, а по телебаченню і радіо про це ні слова. Також інкогніто додав, що в окрузі Нокс чутно постріли і що не простуду вони всі підхопили разом, і що заражені це вже не люди. У вечірньому шоу «Голос розуму» на Triple N суддя Медхас говорить, що армія США в зоні відчуження швидко і рішуче спіймала хворобу в пастку. При цьому ведучий додає, що він не якийсь там балабол з ящика, а реально переживає, як чорт зна хто. Він закликає вірити в уряд і армію. У вечірньому ефірі WBLN News вчений вірусолог професор Джейк Вілсон заявляє, що поширення хвороби сповільнилося і немає жодних підстав думати, що люди всередині зони не видужають. Тим часом на Радіо Толк додзвонилася якась Катерина та запропонувала теорію про те, що інфекція в м'ясі і що нещодавне відкриття ресторанів Спіфо з цим тісно пов'язано. В нічному випуску новин Triple N повідомляє, що протести в Вашингтоні переросли в погроми, на вулицях бійки та безлад. В Лос-Анджелесі підпали, пограбування і публічні неповиновіння. Це змусило президента відреагувати. Глава держави виступив з промовою, в якій пообіцяв зустрітися з генералом і центром по контролю захворюваннями і дати більше відповідей. Тим часом міжнародні лідери засудили дії Америки. Так, прем'єр Великобританії розкритикував президента за практично повну відсутність ясності. Кореспондент радіо Кентакі Френк Хемінгуей в нічному ефірі повідомив про те, що в Детройті полетіли коктейлі Молотова, а Лос-Анджелеський магазин Гриніс був охоплений вогнем. Та додав, що ці акції свідчать про те, що люди не відчувають себе в безпеці, влада багато не договорює, а в суспільстві зростає всезагальна злість.
Третій день, 11 липня 1993-го. У ранковому репортажі на Triple N Кірсті Кормік повідомляє, що в таборі біженців через відсутність інформації поширюються різні чутки і переважають агресивні настрої. Офіційних фоторепортерів допустили всередину зони, але це поки що не знижує градусу напруження. Ведуча у студії Джоун каже, що панічні настрої та пограбування продовжують наростати у суспільстві. Так було зафіксовано зіткнення молоді у масках із поліцією у місті Мемфіс, і що не залишилося жодного куточку США, які б не торкнулися хаосу. У той же час на телеканалі WBLN News повідомляється, що в Лос-Анджелесі нічні заворушення переросли в шаленство, горять будівлі, а на вулицях бойові дії. Джекі Джей на радіо Кентакі передає тривожну цитату генерала Мегрю про те, що якщо бунтуючі родичі і розлучені сім'ї не почнуть розходитися, їх будуть змушені розсіяти. Після чого Джекі додає, що всередині зони були чутні постріли, а військові відмовилися давати якісь коментарі. У той же час на хвилі 107,6 невідомий радіоаматор із зони відчуження передає, що суспільство обманюють, хоча армія точно знає, що трапилося. Він каже, що інфіковані не люди, вони вмирають дуже швидко і далі відбувається перетворення. І якщо вони встромили зуби у вас, тоді ви один із них. І додає, що люди не можуть покинути зону, тому що снайпера не ставлять запитань, але вони роблять шум, а шум приваблює мертвяків. Вони прибувають натовпом і дуже швидко. Це повідомлення, ймовірно, залишається непоміченим. Тим часом на толк-радіо додзвонився якийсь божевільний Ітан. Він почав стверджувати, що настав судний день, і всім потрібно падати на коліна і каятися, адже Ісус повертається на землю, щоб судити людей за їхні гріхи. На цивільному радіо автор повідомляє, що велика колона мерців прямує у бік межі відчуження, і йому вдалося від неї втекти. Гасло автора речі, про які я говорю, про них багато хто боїться говорити. В обідньому випуску новин на Triple N повідомляється, що на запит Всесвітньої організації здоров'я авіасполучення з США з іншими країнами зупинено, а армія розгортається у великонаселені міста. Президент робить заяву, в якій каже, що медики роблять дослідження всередині зони, але результати поки що не переконливі, і додає, що інцидент Нокс ізольований та йдуть процедури для забезпечення безпеки. На телеканалі WBLN News повідомляється, що буде призупинено не лише міжнародні авіаперельоти, а й перельоти всередині країни вже з 6 години вечора. При цьому президент розкритикував це рішення, виконане на прохання Всесвітньої організації здоров'я, назвавши цей крок безвідповідальним та економічно самогубним, і що намагатиметься відновити авіаперельоти. На радіо Кентакі Джекі Джей повідомляє, що незважаючи на заборону польотів, винятком є повітряні судна з медикаментами або військовими. Також журналістка додає, що панічні скуповування їжі переросли в банальні пограбування по всій країні, і що Америка ходить по гострому лезу бритви. На радіо Knox Talk дзвонить якийсь Тод із критикою заборони перельотів. Тод висловлює думку, що Америка не зможе займатися бізнесом і попрощається з відпустками виключно через те, що у Всесвітній організації здоров'я просто бояться підхопити застуду. У той же час на цивільному радіо автор з території зони відчуження, який раніше втік від Орди, повідомляє, що сховався в надійному місці, прихопивши з собою все потрібне обладнання, щоб вести трансляції. У вечірньому ефірі Triple N у передачі «Голос розуму» суддя Мет Хас закликає людей не божеволіти, дорікаючи, що навіть якщо підпалити весь світ, вони все одно не знайдуть відповідей. Водночас на WBLN News кореспондент із Кентакі Річард Гершвін повідомляє, що армія розширює територію зони відчуження, і це робиться заради відкидання сумнівів. А на радіо Кентакі та радіо ННР повідомляють, що миротворчі сили патрулюють міста та закликають громадян не виходити з дому. На радіо Knox Talk дзвонить якась Латоя з Луїсвіла і скаржиться, що не може й кроку ступити з порогу власного будинку через військових, а на її вулиці стоїть довбаний танк. Опівночі у випуску новин на Triple N повідомляється, що цивільні заворушення помічені в Нью-Йорку, Майамі, Детройті та Лос-Анджелесі. Репортер Марк Спедінг із Нью-Йорка повідомляє, що поліція застосувала проти протестувальників водомети. Після цього Джоун, ведуча в студії, повідомляє, що у зоні відчуження табори біженців і спостерігачів були згорнуті із застосуванням сили. У шоу «Нічна бесіда» на WBLN News Джек Голбрид, колишній керівник Центру з контролю захворювань, що звільнився зі скандалом через скорочення фінансування,
заявив, що це дуже заразна хвороба і її вдалося пригальмувати, але людям усередині зони це вже не допоможе. А причиною інциденту Нокс вважає ліквідацію президентом систем контролю захворювань в обмін на кілька зайвих доларів на рахунках банків. І додав, що військові не в силах стримати зневірених людей. В ефірі радіостанції ННР повідомляють про смерті в Нью-Йорку та безліч постраждалих у Майамі під час зіткнень. А в Кентакі людей, які перебувають усередині нового периметра, евакуюють у тимчасові пункти. Один з очевидців розповів про евакуацію так. Вони прийшли, коли стало темно, кинули мене та мого хлопчика у вантажівку. Сказали, що для нашої безпеки. Я їх запитав, безпеки від чого? Далі очевидець додав, що велику кількість людей розмістили у шкільній залі без ліжок та зручностей, і що солдати налякані та намагаються триматися від людей якнайдалі. На радіо Ноксток додзвонилася схвильована дівчина під ім'ям Ебігейл і розповіла, що їй відома правда і що її хлопець мертвий, і вона вже майже труп. А влада захищає не людей, а себе. А на території округу Нокс знаходяться лабораторії та секретні заводи. День 4, 12 липня 1993-го. У ранковому ефірі новин повідомляється про введення комендантської години у містах США з 18:00, а колони з військових баз спрямовані до центрів мегаполісів. Президент у своєму зверненні закликає громадян взяти себе в руки та бере на себе відповідальність за нестачу зв'язків з громадськістю. І додає, що немає жодних приводів не вірити в те, що жителі Кентакі не одужають, а інцидент Нокс ізольований. Водночас на цивільному радіо ведучий ділиться враженнями про фотографію, зроблену у Вестпойнті кілька днів тому. На ній зображений хлопець, його рот у крові, а відрубана рука звисає ніби на ниточках, але він продовжує стояти на ногах посеред вулиці, всіяної трупами. Насамкінець автор додав, тепер усі знають правду і знають, що їм брешуть. На радіо Ноксток повідомляється, що полиці магазинів порожні і в містах продовжується мародерство та пограбування. В обідньому ефірі на WBL News ведуча в студії Діана показує фотографії тимчасових блокпостів у центрах міст і ставить риторичне запитання, чи втихомирять ці заходи паніку на наших вулицях. На радіо Кентакі кореспондентка Джекі Джей каже, що громадськості досі офіційно не доповіли про небезпеку біологічної катастрофи, хоча ходять чутки про жорстокість і насильство всередині зони відчуження. На радіо Ноксток додзвонилася Даніель з шокуючою історією. Дівчина розповіла, що вона була всередині із мамою. Маму вкусив якийсь чоловік і її забрали. І тепер Даніель не знає, де її мати. Після цього дівчина витягла свого собаку з машини і втекла, але собаку застрелили. Навіщо солдати зробили це? Риторично запитує вона. Даніель додала, що дзвонить з автомобільного телефону, а люди всередині змінилися і всі намагаються всіх убити. На цивільному радіо автор заявив, що мешканці округу Нокс можуть розраховувати лише на власні сили, і ніхто їм уже не допоможе. В вечірньому ефірі Трипл-Н у програмі «Голос розуму» суддя Медхас демонструє моторошні фотографії із зони відчуження, на яких одна інфікована людина напала на іншу, як зброю використовуючи власні зуби. При цьому, висловлюючи жаль, ведучий твердить, що факт залишається фактом, і події були зупинені, а дії армії говорять самі за себе. В ефірі на WBL News демонструється фотографія, яку вже раніше обговорювали на цивільному радіо з людиною з відрубаною рукою. Ведуча каже, що аналітики помітили на ньому сліди численних укусів, а офіційних заяв із Вашингтона все ще не було. Річард Гершвін із Кентакі повідомляє, що фотографія шокувала людей, а на задньому фоні кореспондента чути агресивні вигуки людей, незадоволених брехнею влади. Водночас цю ж фотографію обговорюють і на радіо ННР. На знімку сфотографований натовп, але фокус зосереджений на одній людині, років 30. Його одяг забруднений кров'ю, одна рука піднята начебто у привітанні, іншої руки немає. Він кровоточить, весь покритий ранами, схожими на сліди укусів, або, можливо, рани нанесені йому холодною зброєю, сумнівається ведуча. І додає, він все ще стоїть і, мабуть, не відчуває болю. Тим часом на радіо Ноксток додзвонилася дівчина на ім'я Келлі та заявила, що особисто знає хлопця з фотографії. Вона стверджує, що він працював у кінотеатрі, і Келлі бачила його минулого тижня, коли ходила із сином на фільм про єнота Спіфо. Опівночі в ефірах всіх телеканалів та станцій було помічено перешкоди, а на Трипл-Н прослизнуло щось про військові перельоти.
перельоти. Можливо, зв'язок в окрузі Нокс спеціально глушили військові. А що ви думаєте з цього приводу? І яка, на вашу думку, причина інфекції? Напишіть у коментарі. День 5, 13 липня 1993-го. У ранковому ефірі Triple N кореспондентка Кірсті Кормік повідомляє, люди, які вижили, пролізли через загороджувальні бар'єри і збираються перетнути кордон забороненої зони. Кореспондент WBL News Річард Гершвін підтверджує факт того, що людей відпустили з ізоляції у військовому таборі, та вони рухаються у бік кордону. І додає, що рівень захворюваності у Малдро та Вестпойнті тотальний, а постраждалі поводяться як звірі, кусаються та гарчать. На питання ведучої, чи інцидент Нокс ізольований, Річард відповідає: інцидент так, інформація ні. На радіо ННР про ситуацію в Кентакі кажуть так: ті, хто постраждав від хвороби, полюють за тими, хто не постраждав. На радіо Кентакі хлопець під назвою Джо розповідає, що його утримували люди МакГрю на карантині на військовій базі Форт Нокс, але прокинувшись цього ранку, він помітив, що двері відчинені, а солдатів як не бувало. А у головному гуртожитку у вестибюлі кров та змінені люди. Тим часом на радіо Нокс Толк зателефонував хлопець, який працював прибиральником однієї з лабораторій. Він бачив, як хлопці в білих халатах робили експерименти, можливо, навіть на собаках. На цивільному радіо повідомляють, що у таборі на південь від річки армійці стріляють без розбору у всіх, хто намагається вибратися. Вони не перевіряють на інфекцію, а вигукують попередження, а потім надсилають кулю. В обідньому ефірі кореспондент WBL News Річард Гершвін повідомляє, що ті, що вижили, вийшли із зони відчуження, і армія їх пропустила, хоча раніше утримувала на карантині. Люди, в свою чергу, налякані і голодні. Багато з них розповідають про лихоманку, насильство і спрагу крові у заражених. Люди кажуть, що хвороба поширюється від укусів. На радіо Кентакі Джекі Джей підтвердила факт передачі інфекції через прямий контакт і додала, що інфіковані є лише тінню свого минулого життя. Вони не здатні більше думати, вони хочуть лише кусати, хоч і рухаються, але вони мертві. Джекі каже, що її попросили утримувати цю правду від слухачів, але вона відмовилася. У вечірньому ефірі новин генерал Джон МакГрю заявив, що Америка в безпеці і що період розповсюдження інфекції минув і немає жодних причин панікувати. Далі генерал додав, що не слід вірити в неофіційні заяви і що постраждалі від інфекції не є мертвими. І вчені дуже близькі до встановлення ймовірності розробки вакцини. І вишенька на торті генерал запевняє, що все ізольовано та завжди було ізольовано. У шоу «Нічна бесіда» на WBL News професор Пітер Енслей висловив теорію, що причина інфекції Нокс у м'ясі та у всьому винні ресторани Спіфо, і додає, що зараження спровокувало промислове фермерство, і він про це навіть книгу написав. На радіо Нокс Толк повідомляють про грабунки і мародерство, що продовжується незважаючи на комендантську годину. Люди виносять із полиць телевізори, консолі відеоігр та іншу техніку. День 6, 14 липня 1993-го. У ранковому ефірі Triple N Кірсті Кормік розповіла, що їй вдалося проникнути до забороненої зони, і вона матиме ексклюзив. Судячи з усього, Кірсті знаходиться біля автозаправки і каже, що за рогом жінка, яка працювала тут. Але тепер її розум порожній і вона розгнівана. Але її нога травмована, та вона не може рухатися, і Кірсті з оператором у безпеці. Раптом на тлі лунають постріли та вибухи з табору. Кореспондент WBL News Річард Гершвін повідомляє, що на кордоні почалися заворушення, солдати відкрили вогонь, є постраждалі. На фоні з'являється голос військового, що кричить у мегафон, ймовірно, генерала МакГрю, який заявляє, що інфекція ізольована. Знімальну групу силою змушують припинити зйомку. Тим часом кореспондентка радіо Кентакі Джекі Джей, яка також знаходиться на кордоні табору, підтверджує акти насильства та поранення цивільних. Армійці з силою відсувають схвильованих людей назад. На радіо Нокс Толк зателефонувала жінка на ім'я Френсіс. Вона висловила теорію, що якщо все почалося 4 липня, на День Незалежності, це справа рук терористів. В обідньому ефірі президент, незважаючи на насильство на межі зони відчуження та палаючі вулиці міст, вимагає зберігати спокій. Він кається у помилках, але продовжує стверджувати, що інцидент ізольований. Ведуча у студії Triple N Джон повідомляє, що зв'язок із Кірсті Кормік втрачено. Телеканал WBL News повідомляє, що вони також втратили зв'язок із своїми кореспондентами на місцях. В обідній ефір з межі зони відчуження вийшла лише Джекі Джей. Вона розповіла, що вранці після розправи над 2 беззбройними цивільними насильство переросло в чисту лють. Військові були змушені відступити. Джекі помітила генерала МакГрю і запитала, чи ця кров його рук справа. Генерал наказав заткнути журналістці рота. На радіо ННР повідомляють, що зі своїми кореспондентами на південь Луїсвіла зв'язок також
також втрачено. На радіо Нокс Толк знову зателефонувала дівчина на ім'я Даніель, чию маму вкусили, а собаку застрелив військовий. Дівчина повідомила, що вона чула постріли, після чого з'явилися натовпи заражених людей, і що їх стримати не вистачило або солдатів, або зброї. У вечірньому ефірі Triple N говориться про те, що величезний натовп йде зсередини зони інциденту, кидаючись на біженців і військових без жодного розбору. Військові тим часом не витримали натиску, і кордон був прорваний. На зв'язок вийшов кореспондент Річард Гершвін. Він повідомив, що їх затримали військові за зйомку стрілянини. Далі Річард сказав, що нова стрілянина приваблює все більше мерців, і подія Нокс вийшла з-під контролю. В ефірі радіо Кентакі Джекі Джей заявила, що втратила зв'язок із своїм колегою Френком Хемінгуєм, а зі сторони табору чутно постріли та видно сотні мерців, і що вони полізли з усіх щілин. У передачі «Голос розуму» суддя Мет Хас, який люто захищав владу, повідомив, що кілька годин тому хвиля тих, що перетворилися, ринула через кордон зони відчуження, і його світ розвалюється на частини після всіх цих побачених жахіть. У шоу «Нічна бесіда» до Дона Стівенсона завітав пастор Семюельс. На питання ведучого, що на думку пастора відбувається, той відповів: просто настав кінець часів і пекло вже тут. На радіо Нокс Толк зателефонувала Карла. Вона повідомила, що всі рухаються на північ, але вона мати 3 дітей, і вона не бачила чоловіка вже тиждень, тому вона запаслася їжею і вирішила залишитися, але прямо під час ефіру до Карли вломилися мародери. День 7, 15 липня 1993-го. Кірсті Кормік вийшла в ранковий ефір на Triple N. Вона повідомила, що всі, хто міг іти, пішов на північ у супроводі військової техніки, і що армія відступає. На радіо ННР передають, що мертві тіла кинуті лежати на землі, навколо зловіща тиша, а люди відступають разом із військовими і роблять усе можливе, щоб триматися одне від одного подалі. А в Кентакі запанувала анархія. Джекі Джей повідомляє, що тисячі заражених прорвали кордон, коли було темно. Вони подолали колючий дріт і барикади. Багато цивільних вони просто вбили, інші ж потрапили під перехресний вогонь військових. На радіо Нокс додзвонився чоловік на ім'я Майк. Він дав цінну пораду – стріляти в голову, адже постріли по тулубу, рукам і ногам – лайно собаче, і вони навіть не уповільнюють їх. А якщо пістолета немає, Майк радить розтовкти битою голову, як гарбуз. Водночас на цивільному радіо автор повідомляє, що не може вийти із зони, тому рухається вглиб і сподівається, що Малдро та Вестпойнт постачатимуть. Автор сподівається знайти ще когось, хто залишився живим у цій метушні. В обідньому випуску новин Кірсті Кормік заявила, що інфекція поширюється дуже швидко, без прямого контакту із зараженими. Люди рухаються на Луїсвіл, але дороги встали. Люди голодують, воюють, а тепер ще й хворіють. Мій батько не був укушений, каже один з тих, хто вижив. Він навіть не бачив наживо когось із них, але він все одно зліг з лихоманкою. Я не сумніваюся, він стане одним з них. Тим часом кореспондент ННР повідомив про страшний напад на привалі. Дитина, яка ніби спала, каже журналіст, раптово прокинулася і завдала рани своїй матері. Утворилася юрба. Я пішов. Я не знаю, що сталося далі. Я не хотів знати, сказав журналіст. Джекі Джей радить мешканцям Луїсвіла залишити місто, адже пригода Нокс більше не ізольована. У вечірньому шоу «Голос розуму» на Triple N суддя Мет Хас радить триматися подалі від людей, ховатися і тримати при собі зброю. В ефірі WBLN News повідомляється, що канал вестиме трансляцію до останнього. Проте деякі працівники відправляються до рідних, а на станції залишилися лічені одиниці, поки не настане те, що було передбачено. На радіо ННР та радіо Кентакі підтверджують інформацію про захворювання людей на інфекцію Нокс без прямого контакту із зараженими. Мері на радіо Нокс Толк розповіла моторошну історію. Армія вбиває нас, мого батька. Його заражені навіть пальцем не чіпали, сказала дівчина. Солдат сказав, що йому дуже шкода, і застрелив його. Навів автомат на мене, а потім і собі зніс голову. В ефірі Triple N показують фотографії, на яких заражені накидаються на людей уже в передмісті Луїсвіла. З офісу президента порадили сидіти по будинках і заявили, що їх зусилля зараз спрямовані на обмеження пересування між цілими державами, а ключові мости та переправи заблоковані. У шоу «Нічна бесіда» до Дона Стівенсона завітав Пітер Уотс, єпископ Луїсвіла. Він сказав, що подія Нокс – це випробування, і ми всі отримаємо прощення. Після цього мовлення каналу припиняється.
Джекі Джей на радіо Кентакі повідомляє, що вона знаходиться в порожньому таборі і люди тікають скрізь темряву, і що не всі схильні до захворювання, принаймні так кажуть люди, додає Джекі. Проте відважна дівчина заявляє, що залишається в таборі з усією своєю апаратурою, адже військові повинні будуть скоро повернутися, а її обов'язок журналіста тримати нас в курсі. На радіо Нокстолк дозвонився чоловік на ім'я Говард, який підтвердив факт інфікування без прямого контакту. Він сказав, що бачив, як 20 людей у будинку престарілих померли протягом години. Вони все ще там, у своїх кріслах, за винятком деяких, що повзають по підлозі. День 8 – 16 липня 1993-го. У ранковому ефірі Triple N повідомляється, що інкубаційний період інфекції становить 24 години, а в сусідніх штатах встановлено вже кілька підозрілих схожих випадків. Однак є особи, які не схильні до хвороби. Тим часом Кірсті Кормік надіслала в студію аудіозапис, в якому повідомляє, що її оператор Дюк хворий, а навколо вона бачить лише мертвих чи вмираючих людей. Кірсті припускає, що можливо існують люди з імунітетом. На радіо ННР повідомляється, що чоловіки і жінки по всьому Луїсвілу виявилися зараженими, і ніхто не може пояснити як. Джекі Джей радить тим, хто вижив, знайти притулок і забарикадуватися, але вона сама вже хворіє. На радіо Нокстолк дзвонить жінка, яка каже, що вже захворіла і радить закривати мости і бомбардувати заражені території. В обідньому ефірі на Triple N повідомляється, що симптоми, схожі на інфекцію НОКС, зареєстрували вже у Великій Британії та Сомалі. А на радіо ННР повідомляється, що лікарні переповнені, а тих, хто не може йти, кидають прямо на тротуарі. Хвороба викошує сім'ями. Джекі повідомляє, що вона заразилася, хоча не має жодної подряпини чи укусу, і повідомляє, що через день її вже не буде. В ефірі радіо Нокстолк жінка на ім'я Латоя повідомляє, що мости, що ведуть на північ до Луїсвіла, перекривають військові і підривають. Сотні людей опиняються в пастці. Мовлення Triple N завершується словами судді Мета Хаса: «Ласкаво просимо в пекло, Америка». Джекі Джей востаннє виходить в ефір на радіо Кентакі. Крізь сильний кашель Джекі каже, що це місце перетворилося на пустелю, радить бути пильними і залишатися в безпеці. На Нокстолк зателефонувала співробітниця лікарні Джулія і повідомила, що в лікарні всі підчепили хворобу. Вони на підлозі, у них галюцинації, вони стогнуть і важко дихають. Їх покинули навіть лікарі. Джулія радить не пхати носа в лікарні, адже всі мертвяки незабаром почнуть ходити. День 9 – 17 липня 1993-го. В ранковому ефірі на ННР повідомляють, окрім Кентакі, хвороба дісталася до штатів Колумбії та Огайо, Британії, Сомалі, Південної Кореї та Японії. В обідньому ефірі ННР звучить промова Джона Макгрю. Генерал закликає взяти зброю і згуртуватися перед обличчям загрози, і не боятися тиснути на спусковий гачок, навіть якщо вони ваші друзі чи сім'я. Макгрю говорить, що настали темні часи, але США як нація це переживе. Вас ніхто не забув, ми повернемося за вами, закінчує промову Макгрю. Завершується трансляція Нокстолк Радіо ННР, щодобу транслює повтор промови Макгрю і зведення про нові інфіковані міста і країни. Нагадую, що вподобайки і коментарі дуже допоможуть просунути це відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.